Бонжорно. Добрий вечір. Мене звуть Сергій Буковський. Я режисер фільму «Живі» The Living. Перед тим, як ви будете дивитись цей фільм, я хочу сказати декілька слів, представити картину, нашу стрічку. Хочу сказати якісь дуже важливі речі для розуміння фільму і для розуміння контексту, скоріше. Річ у тім, що тема Голодомору в радянські часи була абсолютно заборонена, і не те, щоб знімати фільми, а навіть і говорити, і думати про це було практично неможливо. Лише в перебудовчі часи, в часи Горбачова, в часи гласності на нашій студії документальних фільмів, почали про це робити документальне кіно. Отже, наш фільм «Живі», коли ми почали працювати над цим фільмом, ми довго думали, яку обрати тему, який ракурс дати цьому фільму. Бо тема Голодомору не обсяжна, я би сказав так. Тут багато тем, багато сюжетів, багато матеріалів. І ми подумали, що треба робити фільм і направляти наші думки і зусилля на тему, коли всі знають, але всі мовчать. Згадаємо 33-й рік, світ був розділений між Сталіном і Гітлером, і європейський світ, принаймні, і всі знали, фактично, всі знали про те, що відбувається в Україні. Всі, принаймні, посольства всіх європейських держав знали про ті жахи, які відбувалися в Україні. Колишня столиця України була в Харкові, саме там і були, зрозуміло, всі посольства. І вони звітували своїм країнам про те, що відбувається в Україні. Андрей Граціозі, ваш чудовий історик, він був консультантом нашого фільму, він зібрав унікальні, на мою думку, матеріали і зробив книгу, яка називалася «Листи з Харкова». Це одна з сюжетних ліній нашого фільму. Ці листи ви їх побачите і почуєте сьогодні у фільмі. Тобто, що я хочу сказати, що всі країни знали про це. Більш того, один з героїв нашого фільму – це валійський журналіст Гаррет Джонс. Він вирішив на власні очі, не вірячи в пропаганду і брехню, поїхати в Україну, в Харківську область, на Слобожанщину, і подивитися, що ж відбувається. І побачив теж жахливі речі. Більш того, він повернувся до Німеччини, до Берліну і написав велику статтю. Але, на превеликий жаль, його теж ніхто не почув. А відповіді завжди були такими, як і зараз. Ми стурбовані, ми схвильовані, не більше. Тому що всі, на мою думку, боялися тоді і Гітлера, і Сталіна. Сьогодні я не хочу проводити безумовно історичних паралелей, і ви, як історики, мене зрозумієте, але відбуваються дуже схожі речі. Сьогодні один страшенний диктатор, один параноїк Путін так само тримає в страху весь європейський світ. І всі так само стурбовані і так само схвильовані, так співчувають нам, що відбувається у нас. Ну, прямо зараз ми 2 дні тому вирішили виїхати з Києва, бо там стало вкрай небезпечно, і переїхали на 200 кілометрів на південь, тому що в село, в степу, глухе. І я сподіваюся, що тут все ж таки більш-менш безпечно, але ракети літають над нами, їх збивають. От в Києві більш ситуація, більш жахлива, на мою думку. От так що. І останнє, що я хотів сказати вам перед фільмом, що ви не побачите у фільмі «Живі» жодного кадру,
кінохроніки про Голодомор. Там є хроніка, але зовсім інша, пропагандистська хроніка. Бо хроніки про Голодомор не існує. Якщо ви побачите десь хроніку і вам будуть її видавати за хроніку Голодомора, не вірте. Існує невеличка фотосесія, фотографія австрійського лікаря, який поїхав в Україну. І це єдине, і зробив фотографії, це єдине, що взагалі існує як візуальний доказ того, що відбувалося в Україні. Я вам бажаю гарного перегляду. Дякую.